Привет. А ну питай, хто охорони, хто старший. Влад, ти з охорони старший, підійди, будь ласка. Охорони старший, хто? Добрий день, я. Добрий день. Я директор фабрики дитячих меблів. На якій основі ви не допускаєте нас до праці? На якій основі, що Денис керівник підприємства. Його така вказівка. Можете представити якісь документи? Керівник змінився, що на якій підставі ви тут знаходитесь? Є рішення суда, в нього на руках буде в 11:30. А у вас є якийсь договір, ви щось маєте, можете представити? Є у нас. А можете представити, що хто? Я не бігати зараз буду, десь шукати, виносити вам показати. А у вас... Що? Є договір, все офіційно. А хто ви є? Фірма? Керівник фірми. Якої? Охоронний. Ну я розумію, охоронна фірма має назву? Питання закрили. Тобто назви немає? Без назви. Без назви, охоронна фірма. Дуже приємно. Что можно? Что можно?